Податкова служба України запровадила сервіс, який допомагає усунути складнощі у спілкуванні платників податків із посадовими особами. Це гаряча телефонна лінія, яка має назву «Пульс податкової». 044-284-2007 – це телефон довіри податкової служби, на який платники податків можуть позвонити в разі зіткнення з корупційними проявами з боку податківців або інших незручностей у їх роботі. Пульс податкової знаходиться під безпосереднім контролем Олександра Клименка, голови Державної податкової служби України. Працює лінія цілодобово і механізм роботи сервісу, як пояснили спеціалісти, нескладний. Діє сервіс дуже просто. Якщо у платника виникла якась ситуація у низовій інспекції, з якою він категорично не погоджується, такий платник може зателефонувати на пульс податкової в місто Київ безпосередньо до ДПС України. Там дзвінок фіксується, зазначається точний час звернення, особу, яка зателефонувала, і суть питання. Особа залишає номер свого телефону, за яким їй буде повідомлено про результати звернення. І розглянути таке звернення необхідно максимум протягом 2 днів, а зазвичай протягом 1 дня. Для того, щоб швидко реагувати на порушення, про які повідомляють на гарячу телефонну лінію, на місцях призначені спеціальні особи. Вони відповідають за те, щоб люди могли вчасно отримати рішення за їхнім зверненням. Для цього пульс податкової підтримує з українцями зворотній зв'язок. Після врегулювання ситуації платнику телефонують з пульсу податкової і перевіряють, чи дійсно питання вичерпано і такий платник більше не має ніяких претензій до податкових органів. Сервіс працює вже майже рік і за цей час до його послуг звернулося понад 20 тисяч людей. Більшість з них – це прохання консультантів з приводу податкової системи. І лише 12% – це конкретні звернення з виявлених порушень у роботі податкової. В Олександрії, як говорять податківці, таких звернень небагато. Якщо говорити за наше місто, то на сьогоднішній день до податкової надійшло 5 таких звернень. Зокрема, наші платники зверталися з таких питань, як подання звітності суб'єктам господарювання, повноти та своєчасності звернень, своєчасності надання довідок та дозволів. Така нова ініціатива податківців, за словами самих працівників служби, допоможе українцям тримати руку на пульсі податкової служби.